Російська пропаганда не перестає дивувати. Всі, як на підбір, дали реакцію на виступ Зеленського на полях Генасамблеї ООН. Сьогодні відкрили пельки кожен, кому не ліньки. І Соловйов з традиційними криками, і Скабєєва з новою підбіркою образ, і навіть верхівка не втрималася. Захарова назвала нашого президента, я перепрошую, Дауном. Та й на цьому не все. Фейкомети стали в позицію захисту щодо ситуації з Карабахом. В хід пішла важка артилерія. Крім цього, у свіжому випуску огляду російської пропаганди розповімо й про те, чому Соловйов впав у спогади про 90-ті та хто був зрадником тоді. Мене звати Анна Ткаченко, ви на каналі «Січас». Залишайтеся з нами, ми рушаємо. Пропаганда знову в істериці і, як не дивно, через Україну. А якщо точніше, то через українського лідера Володимира Зеленського. Вчора президент виступив на Генасамблеї ООН. Така подія, звичайно ж, не могла залишитися непоміченою російськими гончими собаками Путіна. Одразу після події голос подали усі пропагандисти. Дехто зі звіреним оскалом, це неважко здогадатися, хто ж це міг бути, а деякі з ледь чутним дзявкотом. Ми розпочнемо, звичайно ж, з найцікавішого. На порядку денному – викиди від Скабєєви. Пропагандистка ні дня не відпочиває, все намагається заслужити похвали від покровителя. От і цього разу полізла коментувати виступ Зеленського та все, що відбувалося вчора на загальних дебатах 78-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Оригінальність вже вичерпується, тож заяви щоразу стають все більш схожими на одна на одну. Видавала вже просто все, що могла. Навіть на особистості переходити не посоромилась. Подумала, помислила, принаймні, я сподіваюся, що головна пропагандистка на таке здатна, і вирішила, що беззаперечно найкращим способом зобразити для своїх глядачів всю суть події, і що ж там такого трапилося, будуть прямі образи в сторону президента країни-сусіда. Розпочала вона з дорікань про зріст, а закінчила тим, що Зеленський, цитую, «клоун і жебрак». Так, послідовність думок Ольги просто вражає. Я озвучу вам її слова дослівно. Починаємо з епітафії дня і похорон злого українського карліка. З високої трибуни ООН президент Дуда публічно сравнив Україну з утопленником, который может утащить весь мир на дно. То есть, круто съездил Зеленский в Америку, крепкая затрещина от польского брата и отказ помогать. Ну и президент Бразилии Лула сказал, что у него болит голова, и отменил встречу с пока еще лидером Украины. То есть мода на попрошайку прошла. Сам попрошайка Зеленский выступил на последние деньги. Выдал с трибуны ООН такой стендап, что превзошел свои лучшие импровизации в квартале 95 и КВН вместе взятых. Крім цього, за словами жінки, у якої замість рота зливний бачок, Зеленський нібито почав погрожувати всім просто з трибуни. Отак от. Тільки тому, і чому це помітила лише вона, а всі вповноважені особи ні, так і залишаються загадкою. Втім, політати у мріях власних висновків Скабєєві ніхто не заважає, адже всім байдуже, як і на неї, так і на її експертну, в лапках, пропагандистську думку. Та на цьому ще не кінець. Скабєєва так загралася в професійну журналістику, що не помітила, як сама видала фейл. Скажу наперед, що за такі необережні висловлювання по її голові, як слухняну собачку, ніхто рукою не проведе і не погладить. Берегиня фейків просто в прямому ефірі висміяла заклик Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, зберігати територіальну цілісність. Скабєєва сама взяла і дискредитувала все, за що Росія примарно боролася. Адже, за її словами, головна ціль так званої СВО, хоча б офіційно, демілітаризація, а не захоплення територій. Хоча, правда, нам всім відома справжня ціль. А тут пропагандистка привселюдно визнала, що такі заклики смішні, бо Росія і так їх не дотримується. Та поки Скабєєву не хвилюють її очевидні протиріччя, Соловйова так само не турбують заяви, що лунають із підвладного його майданчика. Ватажок російської провладної пропаганди теж не відстає від своєї поплічниці.
Тільки от різниця між ними одна. Якщо Скабєєва розповідала із каналу «Росія-1» самостійно, а Владимир вирішив заручитися підтримкою не менш жахливих, ніж він сам, людей. Аби повною мірою обіграти тему виступу Володимира Олександровича у Нью-Йорку, він запросив до себе в ефір, кого б ви могли подумати, Дініса Пушиліна, ще той експерт. Я нагадаю, що цей персонаж – український колаборант із Росією і другий ватажок терористичного квазідержавного утворення «Донецька Народна Республіка». Так ось, ці двоє часу не гаяли і взялися в різний спосіб обезцінювати слова нашого верховного головнокомандувача. Спочатку Соловйов гордо розповідав, що, мовляв, Зеленського всі проігнорували, і виступав він ледь не на порожню залу. Потім взагалі з розпачу заявив, що Зеленський токсичний. Ви тільки гляньте, а де ж цей динозавр російської незалежної від слова зовсім журналістики поназбирався таких тінейджерських слів? Чи то його так перекосило, чи то вже вирішив, що і так зійде? Так ще, не приведи Господи, і дійде до того, що замість думки щодо багатостраждальних сімейних цінностей, за які так відчайдушно чи не щодня борються всі на Росії, починаючи від Путіна і закінчуючи російськими кінотеатрами із забороною «Барбі». Добре, звернімося назад до його заяв. Бо це чіпляємося до таких дрібниць, ну просто токсики якісь. Власне, слова про токсичність були не останніми, що вилетіло з пельки пропагандиста. Після цього він, ніби ненароком, обходячи десятими стежками, став питати у Пушиліна, що ж там на фронті. А на передовій, як ми знаємо, все не веселково складається для російської армії. Саме про це дуже ніжно, аби не травмувати патріотичне зет-суспільство росіян, розповів Пушилін. Каже, мовляв, важко, але вони борються. Друзі, ви лише й уявіть, що тоді нам насправді, згідно з пропагандистськими висловами, які вилітають тезисами, дуже далеко втекли від цієї великої побєди за 3 дні, яку втирали всім росіянам. Пропоную вам послухати розмову цих пропагандистів. Вчорашнє виступлення, звісно, було дуже цікаве Зеленського. Во-первых, тому що в залі майже нікого не було. Затем, потому что явно он хотел докладывать о своих успехах, но наговорил такого, что Дуда отказался с ним встречаться, бразилец отказался с ним встречаться, то есть парень стал токсичен и несет чушь. Чего-то нового нет, а многое неуместно, вот, и, ну, вот, не о чем говорить, то есть, вот, абсолютно. А что касается на линии фронта, вот, Владимир Владимирович, конечно же, не стоит недооценивать. Почему? Потому что нам хотелось бы, чтобы, вот, там, мы уже поставили для себя галочку, контрнаступление не удалось, там, и все, и прочее, прочее. Но вы, ребята, которые находятся на передовой, и ты, как никто знаешь, когда посещаешь, ребятам все равно тяжело. Ще один момент після того, як ви переглянули фрагмент розмови цих двох. Чи помітили цей от простий, психологічний, якщо його можна так назвати, прийом від Соловйова? Як він спочатку присоромив Зеленського, розповів, як все нібито погано пройшло на теренах Генасамблеї для України, як від нас там всі відверталися, а згодом принизив нашого президента і все в цьому роді, а потім, ніби це не вельми важливо, запитав про невдачу на фронті. Ось такий от немудрий прийом. І вуаля, пересічний російський глядач не сильно то й замислюється про якийсь там примарний негатив, коли перед цим йому у вуха налили меду про невдачі їхнього ворога. Дипломатичні невдачі проти безпосередньо військових, я наголошую. За такою ж схемою продовжив говорити і Пушилін. Ну, але не лише пропагандистами єдиними завершилося обговорення виступу нашого гаранта. До них доєдналася офіційна представниця МЗС РФ, геній російської дипломатії сучасності. Не кажу геніка, бо ж там у них традиційні сімейні цінності та патріархат. То куди там ті фемінітиви? Так ось, не відходячи від теми, щоб ви для себе уявили масштаби проблем з головою у росіян. Марія Захарова, нагадаю, офіційна представниця російських дипломатичних верхів. Жінка дозволила собі опуститися до публічних образ в бік президента України. В прямому ефірі на федеральному каналі «Росія-1» назвала нашого верховного головнокомандувача, цитую, «дауном». Так, вам не почулося? Чи то все так погано з головою, чи то Медведєв п'яним подихом навіяв, але Захарова ось таке видала.
Крім цього, запевнила, що насправді Зеленський – диктатор, уявіть собі. А те, що таким титулом нагороджують російських чиновників та політиків – робота підлих штатів. Крім цього, ця нешановна пані нагородила Зеленського званням «доктор зло». Чим далі, тим менш популярною справа стала думати. Щоб ви очманіли так само, як і ми, вся наша команда, коли готувала для вас цей випуск, я зацитую вам слова Захарової. «Это не стендап, это уже стенд-даун. Обычно в западных голливудских фильмах так изображают диктаторов. Почему-то всегда приписывали роль диктаторов нам или каким-то другим странам, к которым антагонистически или агрессивно были настроены США. Вот теперь ближайший союзник Штатов выглядит вот так, как обычно выглядел доктор злой. Все, кто в американских фильмах изображали роль самых страшных злодеев. Нет никакой молодой демократии, нет никаких людей, которые бы отстаивали законность права. Есть срежиссированное, смонтированное, и вот так получилось, обличающее самих США. Вот это вот 9/12, грязное, зеленое, зашамканное нечто. Так обычно показывают воплощение зла на американских киноэкранах. Тут крапка. Не дивують образи від пропагандистів із прокремлівських каналів, не вражають дрібні заяви від нічого не вартих чиновників, але коли до рівня особистих образ опускається офіційна представниця Міністерства закордонних справ, це дає право думати, що із раціональністю на Росії, як то кажуть, все. З іншого боку, коли немає адекватних аргументів, хід ідуть будь-які образи, аби лише голодній на позитив публіці сподобалось. Від так званих верхів до низів. Не змогла пропустити такої теми для підтягування рейтингів і дрібна пропаганда. Чи то такий поголівний наказ зверху був, чи може лише співпадіння. Тим не менше, на Соловйов Лайв знову це зачепили. Валентин Богданов, російський журналіст і репортер вже згаданого каналу, ну і також пропагандист, додав нової нотки в це обговорення. Він, на відміну від своїх попередників, не став вдаватися до нецензурних висловлювань, а лише розповів власні думки. Як завжди, наша країна – це країна, яка всім набридла, і дослівно «Україна і Зеленський стали символом бездарно упущених можливостей в то время, когда мир приходит в себя после глобальных вызовов. Такого ми ще від пропаганди не чули. Крім того, за словами оцього от Валентина, існує якісь два блоки, що відрізняються позицією щодо ситуації навколо війни. Давайте слухати. Я би сказав так, що в Нью-Йорку словно проходять дві генасамблеї ООН. Одна генассамблея – это вот Украина и друзья Украины, и сателлиты Запада. И уже президент ЮАР Рамафоса говорит после Зеленского, что хватит тратить деньги на войну. То есть Украина стала, и Зеленский стал, символом бездарно упущенных возможностей в то время, когда мир приходит в себя от глобальных вызовов. На цьому, думаю, цю тему можна закривати. Тільки додам лишень, що черговими маразматичними заявами відзначився і старий, добре знайомий нам Лавров. Чоловік нажалівся на всіх і вся на світі. Щоб не травмувати вас відеозверненнями росіянина, я лише перекажу, що ж він там наговорив. Ображати нікого не став, але втім, головний російський дипломат заявив, що Україна не приховує свою позицію щодо винищення росіян, а західні країни бояться конструктивної дискусії. Цікаво, конструктивної дискусії з ким? З Росією? Ну, таке взагалі можливо. За традицією, напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях і ваші особисті персональні відповіді на вище згадані питання, якщо вони взагалі є, і якщо взагалі на них можна дати відповідь, оскільки це ж Росія. А я поки розповім, що крім цього, род Путіна за кордоном видав, мовляв, Захід звертається до принципів статуту ООН лише за своїми корисливими геополітичними потребами. І увага! Росія не відмовляється від переговорів. Варто щось коментувати? Найсмішніше, що пропагандисти стендапом називають виступи Зеленського, а в самих то такий комік-парадист пропадає. Ну і тепер до інших актуальних тем.
повернімося до батька сучасної пропаганди на Росії Володимира Соловйова. Його не на жарт розсердили недавні протести, що відбувалися у Вірменії. Там люди вийшли з гаслами, які прямо ображали покровителів пропагандиста. Нагадаю, йшлося про Путіна та Лаврова. Їх облили нецензурною лексикою з ніг до голови. Пропоную згадати, як це було. Лавров, Лавров, Путін! Владимир Путін! Подлий трус! Владимир Путін убиває армян руками азербайджанців! Владимир Путін 30 років ставив своїх маріонеток у власті в Армении, щоб проводити свою подлую, наглую, цинічну імперську політику! Яку істерику щодо цього закатав фейкомет, пропоную переглянути просто зараз. Не були. От вони вийдуть зараз і орудь. А чому вони не в Карабахі воюють? Почему сволота, которая что-то кричит против министра иностранных дел Лаврова, против Путина, почему они не хотят пойти и умереть за Карабах, в котором армяне жили всегда? До того, как армяне оказались в Ереване, они уже были на территории Карабаха. Что мешает всем этим болтунам, соросятам, пойти и умереть за свой народ? Традиційні оці ось воплі від Соловйова. Я сподіваюся, у вас не лопнули барабанні перетинки від такого крику в екран. Я вже казала, що найбільше шкода мікрофон, в який Соловйов так завзято кричить і плюється. Навіть не його глядачів, бо вони самі вибрали дивитись це. А саме мікрофон, цей пристрій, ні в чому ж не винен. Та на цьому від Соловйова не все. Після крику та істерики на громадян іншої країни він вирішив покупатися в історії своїх. І оскільки шукати зрадоньку в сучасності на часі, якому він живе, пропагандисту вже набридло, Владіміра потягнуло до історії. Машина часу його мозку занесла в 90-ті роки минулого століття. І не повірите, навіть там цей кадр знайшов проблеми та зради, в яких, на його думку, як ніколи доречно розбиратися саме зараз. Все, що було у 90-х, це зрада інтересів нашої країни. Це була цитата. Схоже, оскільки в лихі 90-ті Соловйов займався бізнесом таким собі і не мав доступу до федеральних каналів, саме тому тепер він вирішив надолужити втрачене і висловився про все, що накопичилося у нього всередині. За словами пропагандиста, п'яний Єльцин віддав Польщу НАТО за пляшку горілки. Чубайс – падонок, зрадник, злодій кінчений, перепрошую за слово. Ну, власне, я пропоную послухати, як там Остапа понесло. Давайте вмикати це відео. Ну, надо правду сказати, що все, що було в 90-х, це предательство інтересів нашої країни. П'яний Єльцин, який віддав Польщу в НАТО за бутылку водки. Ночью бухав, з утра підписав. Ну, ми ж не даємо ніяких оцінок. Ми взагалі нічого не говоримо. Мало це, от этот гнилой зуб Єльцин-центр в Екатеринбурге з абсолютно порочним освещенням реальних событий 90-х годов. Отсутствие судебных исков по отношению ко всем этим. Мы веселимся, что Чубайс уехал из страны. Как вообще этого подонка, секретоносителя, на мой взгляд, предателя нашей страны, вора конченого, на мой взгляд, можно было выпускать? Я не знаю. Друзі, на сьогодні завершуємо агоніями Соловйова, якщо ви не проти. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про всі ті новини і фейки, які лються з Запорєбріка. Ну а вам пропонуємо правду і лише правду. Я обіцяю вам спростовувати разом із цією нашою командою всі ці брехні, які несуться від Федерації. Натомість, як завжди, прошу вас не багато, не мало підтримати наш канал, поширюючи цей випуск. Також обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. Нам дуже важливий ваш фідбек. Ваші коментарі, ваша активна участь. Ми все читаємо і, обіцяю, все бачимо. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі.